Доброго дня. Отже, багато з вами хочу говорити, але давайте почнемо з того, що сталося в Краматорську. В ніч на 2 лютого російські війська завдали удару по житловому будинку Краматорська Донецької області ракетою «Іскандер». Є загиблі, поранені. Як думаєте, ціленаправлено цілили дійсно в житловий будинок, щоб в черговий раз доказати світу, що це країна-терорист? Чи, можливо, могла бути якась інша ціль, але не попала куди треба? Дивіться, я вважаю, що цей пошук логіки в діях кривавих маніяків, він абсолютно не має ніякого сенсу. Тому що, після всього того, що зробила Росія за цей майже рік повномасштабної війни, після всіх сотень тисяч жахливих злочинів, після того, як вони знесли цілі міста з лиця землі, після того, як вони неодноразово наносили ракетні удари по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам, після того, як вони вбивали місцеве мирне населення, катували людей і так далі, після всього цього, шукати якусь логіку в їхніх діях, там, чи били вони цілеспрямовано по житловому будинку, чи вони промахнулися, кудись били в інше місце і попали в житловий будинок. Ця дискусія, вона насправді, є навіть шкідливою, тому що вона, по суті, тим самим, частково, якесь виправдання для їхніх дій. Немає ніякого виправдання. Якби Росія не напала на Україну, якби вони не розв'язали цю божевільну криваву війну, не гинули би люди, не попадали би ракети в житлові будинки, не стояли в руїнах цілі міста, не загинули би тисячі людей мирного населення, десятки тисяч і так далі. Тобто це все є злочини Російської Федерації, це все є злочини їхнього політичного військового керівництва, безпосередньо всіх тих, хто здійснює ці атаки. І вони всі є чинці, яким немає ніякого ні прощення, ні виправдання. Тому, на жаль, в цій ситуації мусимо просто констатувати, що ми маємо справу з кривавими божевільними маніяками, які просто мають можливість обстрілювати українські міста. Вони це роблять. І вони цілеспрямовано провокують в Україні гуманітарну катастрофу, коли вони обстрілюють електростанції, обстрілюють цивільну інфраструктуру, критичну інфраструктуру. Вони це все роблять свідомо. Вони свідомо хочуть добитися того, щоб в українських лікарнях дітям не могли хірурги робити операції, тому що вимикається світло, щоб не було води, тобто все це є сукупність величезних страшних злочинів проти людяності, які здійснює Російська Федерація в Україні. Тому вони всі покидьки, вони всі уроди, криваві маньяки, які мають відповісти за свої злочини в той чи інший спосіб. Чи безпосередньо отримавши кулю під час бою, чи після того, як ми переможемо, будемо судити їх як злочинців військових. І я впевнений, іде до цього. Безперечно, сподіваємось, дійсно, побачити за це відповідальність. Власне, давайте до того, що відбувається на сході України. Аналітики Інституту вивчення війни пишуть зараз, що маріонетка Кремля Пушилін втратив зв'язок з реальністю і почав розмірковувати над захопленням Бахмута, яке відкриває шлях на Краматорськ, Слов'янське, що розташовані там буквально 40 кілометрів. Щодо просування сил Росії на Донбасі, як можете оцінити останні тижні, зокрема, от після того, як Росія почала перекидати десантників на схід України? По-перше, я взагалі вважаю, що немає ніякого сенсу коментувати виперед якогось абсолютного, я не знаю, як би це, комахи під назвою Пушилін. Тобто це взагалі ніхто і ніщо. Це абсолютно, особа, яка не має ніякого абсолютно сенсу навіть обговорювати те, що він там. Це абсолютна маріонетка, яка, від існування якої нічого не залежить, і від того, що він говорить, нічого не залежить. А взагалі, дивіться, вони Київ хотіли взяти за 3 дні, вони вже півроку беруть Бахмут, півроку, навіть більше, вони почали, перша заява їхніх там цих
телеграм-каналів і воєнкорів так званих, вона була ще всередині, здається, липня, про те, що все вже Бахмут, все ми вже там взяли Бахмут і так далі. Тобто всередині літа вони весь час рапортують про те, що от Бахмут взяти, ось-ось і так далі. Ну, але весь цей час Бахмут стоїть. Бахмут під українським контролем. Так, ідуть дуже важкі бої, тому що вони кидають фактично все боєздатне, що в них зараз лишилося, всіх цих своїх вагнерівців і так далі. Вони все кидають сюди і кидають вже багато місяців. Іде багато місяців важка, виснажлива, страшна битва. Але, ну, якби в них не виходить взяти Бахмут. Вони не можуть його взяти, вони не можуть оточити Бахмут. Хоча вони кладуть тут, ну, по сотнями своїх окупантів, вони кладуть сотнями в день вбитими і важко пораненими, але вони не можуть добитися результату. Тобто, тому то, що вони там заявляють, ну, слухайте, ну, я взагалі не знаю, як можна всерйоз далі обговорювати їхні заяви. Українська оборона стоїть, наш батальйон «Свобода», наша 4-та бригада оперативного призначення Нацгвардії, всі інші сили, всі інші підрозділи Збройних сил, Нацгвардії, інших сил оборони, всі, хто знаходяться на Бахмутському напрямку, всі тримають оборону, знищують ворога і не дають йому просуватися. Да, це важкою ціною, дуже важкою ціною здається. Це дуже важка, виснажлива битва в стилі Першої світової війни, окопна війна така позиційна, виснажлива, в важкопогодних умовах, зима. Але українська оборона стоїть, і ворог не може добитися своїх цілей. От кажуть аналітики, зокрема, що Росія, на жаль, змогла зберегти наступальний імпульс в районі Бахмута, навіть після того, як втратила багато вагнерівців, а за різними підрахунками вони втратили з 50-40 тисяч вагнерівців, я розумію. Я так розумію, що на цей момент, ймовірно, їх ще менше там. От, зокрема, як змінюється тактика? Чи є, можливо, якісь сподівання, що ці десантники, вони будуть трошки іншою тактикою працювати, що, можливо, у них не буде цих заградзагонів, які будуть їх вбивати, і вони все ж таки буде якась тенденція, що вони будуть відступати, будуть, можливо, здаватись в полон. Чи можна сподіватися, дійсно, на те, що вони будуть не так воювати і що трошки зупиниться цей, хоча повільний, але наступ росіян? Ну, дивіться, в нас, я би не сказав, що у них є якийсь успіх чи просування. Тобто, ну, мова йде про ділянки фронту, які, ну, якщо ви подивитеся на ділянку фронту на Донбасі за там місяць чи за два, як от вона змінювалася, то людина, яка не буде придивлятися, вона і не побачить якихось змін. Тобто, коли Україна проводила наступ, контрнаступ, да, на Харківщині, на півдні, то ми повертали, ми звільняли величезні території, коли Україна готувала і проводила ці наступальні операції. Зараз ворог, ще раз наголошую, кидає все, що в нього є на ці ділянки, але просування там, ну, сотні метрів, ну, може, десь вони там за місяць могли на кілометр просунутися, на два. Це за два місяці. І це такою ціною, що, ну, для них дуже важкою, неймовірно важкою ціною. Тобто це треба розуміти, масштаб, тому що, ну, їхня пропаганда, вона це все буде так подавати, що от ми там просуваємося, от ми наступаємо. Ми могли там наступати, пройти там 200-300 метрів чи півкілометра, втратити величезну кількість своїх солдат і просто впертися в ще одну лінію оборони української, яких там багато. Тобто, що, власне, вони виграли в цій ситуації? Тобто, тому я би дуже обережно ставився до цих от ретрансляцій їхніх пропагандистських наративів. Стосовно десантників, ну, це ж якби не новина, ну, воювали тут і десантники, і різні там підрозділи. Тут же ж так, останні місяці на вістрі їхніх атак були вагнерівці, але якби були і кадрові частини російської армії, особливо після того, як вони відступили з Херсона, вони велику частину військ, які стояли там, перекинули на Донбас. Тобто, в принципі, це все не новина, і якби до всіх їхніх можливих там тактик і ходів українська армія готова. Але те, що вагнерівців стало значно менше, загалом на полі бою якось це відчутно, зрозуміло нашим військовим? Ну,
Дивіться, вони поки що ще їм вдається поповнюватись. Тобто я би не сказав, що у них поки що от уже припинився цей потік. Тобто вони постійно поповнюються новими мобілізованими. Поки що у них це поповнення відбувається. Але це ж теж не буде тривати безкінечно. З такими втратами, які вони несуть, це не може тривати безкінечно. Вагнерівці теж є різні. Тобто є вагнерівці, да, це ті найманці, які все-таки мають якісь військові вишкіл, досвід і так далі. І є зеки, яких вони мобілізували з російських зон, які просто використовуються як гарматне м'ясо. От про ті інформації, яка була в відкритих джерелах, вони мобілізували загалом близько 50 тисяч кримінальників по важких статтях, гвалтівників, вбивць і так далі з російських тюрем, яким вони дали в руки зброю. І вже по тій інформації, яку, зокрема, говорила, здається, британська розвідка, вже з цих 50 тисяч, 40 тисяч вже, ну, вбиті, важко поранені. Тобто вони вже виведені з строю. І в них, власне, був розрахунок на це. Вони цих зеків не жаліють взагалі. Тобто вони їх використовують як абсолютно гарматне м'ясо. Але просто сам факт. От розумієте, наскільки Росія деградована країна, наскільки деградоване суспільство, деградована армія. Вони ж там, от згадайте, вони завжди от малювали в своїх фільмах, книжках, всякі, в їхній пропаганді, завжди от русський офіцер, русський солдат, от він такий весь із себе, він такий правильний. Ну, ми розуміємо, що це брехня завжди була. Але, ну от як оцей от русський офіцер, який там вчився десь там на офіцера багато років, там, який і так далі, от як йому воювати з відвертим, ну просто кримінальником, зеком, злочинцем, бандитом, гвалтівником. Для них це нормально. Тобто в них немає ніяких абсолютно вже моральних бар'єрів, тому що вони такі самі, оці їхні офіцери, вони такі самі. Вони такі самі вбивці, вони такі самі гвалтівники, вони такі самі дегенерати. Тобто це от саме суспільство і армія абсолютно дегенератів, які, ну, вже навіть якісь елементарні норми навіть гігієни соціальної вони вже не дотримують. Тобто для них це, ну, якби норма. Для них оці от псевдоцінності якогось кримінального світу, це цінності всього їхнього суспільства. Вони всі живуть по цим принципам, по цим цінностям. Тобто тому, звичайно, що, ну, якби це дійсно абсолютно така відморожена орда, яка, ну, її заставити воювати, от в принципі, як вони робили раніше в історії. Тобто це загра отряди, це жорстокі репресії, це постійний страх смерті за найменші якісь відмови від виконання наказів і так далі. От тільки так вони можуть себе мотивувати, тільки так вони можуть змусити воювати. І тому для них от зеки, от вони ж не дарма до цього прийшли, до цієї ідеї от воювати зеками. Тому що от, ну, у нас армія вільних людей, які боронять свою землю, а в них армія рабів, армія злочинців, армія кримінальників. І от вони і воюють як армія рабів. Тобто це їхня суть, вона, власне, в цьому проявляється. Ну, просто ми розуміємо так, що вже була інформація, що нібито тих зеків, яких могли відпустити десь на Росію, їм вже розказували, як себе поводити, ну і, власне, ставили їх на рівні з героями. Тобто, зрозуміло, що люди, які, можливо, і офіцери, можливо, які досвідчені в Росії, впевнено, там десь такі є, але воювати дійсно один ряд з зеками, ну, власне, вони самі собі нівелюють, ну і нам, власне, це на руку. Щодо наших героїв, я бачила останній ваш пост в Фейсбуці, ви писали про людей, з якими ви знайомі, з реальними героями України, і написали, що, на жаль, не всі мають відповідне звання. Насправді, от сьогодні, що відбувається в цьому напрямку в країні? Тому що ми розуміємо, люди кажуть, військові, що вони не за звання воюють, але все ж таки, це, мені здається, це дуже важлива складова для чоловіка, який зробив певні якісь успіхи, який знає, що він боронить країну, мати звання, а натомість знаючи так, що, можливо, хтось негідний має звання або в кого ще не забрали. Наскільки зараз складно з тим, скільки у вас таких от знайомих є, яким дійсно ще досі не дали, можливо, героя чи тому подібне, а насправді треба було б? Ну, насправді, мій пост, він трошечки не про це, він не про те, що, ну, скажімо так, безумовно, є така ситуація, коли люди, які заслуговують на звання Героя України, які дійсно зробили на війні героїчні вчинки, вони з тих чин поки що ще не мають цього звання. І, безумовно, нам в
треба працювати над тим, щоб вони ці звання отримали. Я розумію, що це доволі складна процедура. Я розумію, що це не можна зробити там день в день, але ну безумовно, це наш обов'язок це зробити, щоб всі ті, хто достойний, вони ці звання отримали. Мій пост був все-таки трошки не про це. Він був саме про те, що це абсолютно дикість, це ненормально, коли дійсно з одного боку є реальні герої, які вчинили абсолютно героїчні вчинки, які показали себе там елітою українського війська, української армії, які змогли ну своїми діями показати там ну справжній героїзм. А з іншого боку є абсолютне лайно, якісь колаборанти, якісь регіонали, якісь корупціонери, мерзотники, які за 30 років української незалежності через корупційні шляхи, невідомо за що, там на ювілей отримали звання героя. Це ну я говорю за всі 30 років, да, коли це звання ну дуже часто роздавали якимось сумнівним особам, абсолютно сумнівним, різним зашквареним політиканам і так далі. Ну як може бути так? Тобто, безумовно, треба реформа, треба позбавляти всіх. Якщо нинішній там статут цього звання не дозволяє це робити, значить його треба змінити. Значить, треба змінити цей статут, треба змінити закон. Верховна Рада має проголосувати і позбавити звання героя всіх, хто недостойний цього звання, хто ганьбить це звання, щоб ті справжні герої, які дійсно це звання заслужили кров'ю, вони не стояли в одному ряду, вибачте, з різним лайном. І безумовно, так ну це ну не може бути так в новій Україні, за яку ми боремося, яка постає от з вогню цієї визвольної війни, не може бути уже такого більше. Не можуть давати звання на ювілей, не можуть давати звання різним мерзотникам, за просто кумам там своїм якимось і так далі. Просто як побрякушку, от на тобі звання героя. В чому твій героїзм? Що ти героїчного зробив? Ні, так не повинно бути. І всіх тих, хто незаслужено отримав ці звання, їх треба позбавляти цих звань. І звання мають бути лише в справжніх героїв. І я впевнений, що ну інакше ну це просто ну це неправильно, глибоко неправильно. І від цих совкових псевдотрадицій брежнівських, коли там я ж кажу, там на ювілей давали звання героя і так далі за вислугу літ. Це все треба припиняти, і звання героя повинно бути тільки в героїв, реально. Дякую за відповідь. Загалом, знаєте, що я думаю, що після війни, ймовірно, багато треба буде переглянути і людей, які нас у владі, і тому подібне. Зокрема, зараз Верховна Рада активно працює, намагається робити дуже багато для України, але все ж таки там є такі фракції, так як Опозиційна платформа «За життя», яка, здається, взагалі не має права бути на існування. Яким ви, до речі, бачите наступним скликання Верховної Ради, ви були народним депутатом, хто мають бути ці люди? Наскільки прискіпливо тепер треба буде до цього всього відноситись, і загалом, чи можливо якісь ви бачите нові політичні партії, які будуть створюватись після війни, які вони мають бути, з якими цінностями йти? Дивіться, я зараз про це не думаю, тому що я розумію, що все це буде тільки після того, як ми переможемо. Зараз іде війна за взагалі існування української держави, за існування українського народу. Проти нас ведеться війна на знищення, нас хочуть знищити, вони хочуть влаштувати і намагаються влаштувати нам геноцид. Відповідно, в цій ситуації, якщо ми будемо думати про наступні вибори, ні до чого хорошого це не призведе. Нам треба зараз абсолютно всі наші думки, абсолютно всі наші сили, енергію кидати лише на те, щоб перемогти в цій війні і вижити. Все інше буде потім. Політика, політична боротьба, вибори, все це буде потім. І безумовно, ну, я хочу, щоб Україна дійсно була українською, щоб вона була мала дійсно патріотичну владу, там депутатів і так далі. Просто єдине, що якщо ми зараз будемо думати не про те, як перемогти, а думати про те, як ми підемо на наступні вибори, як ми будемо там боротися зі своїми конкурентами, як ми будемо розповідати, що ми там краще всіх, то і кожен буде так робити з свого боку, то нічим хорошим це не закінчиться. Тому я вважаю, що зараз нам треба все-таки це відкласти на другий план, думати про це в другу чергу. Але безумовно, і це вже моє звернення до українців, що нам треба бути максимально прискіпливими, і нам треба розуміти, що ну буде дійсно нова країна, і в цій новій країні має бути ну не так, як було. І багато речей, які були в минулому, і ще толерувалися і сприймалися, можливо, навіть як щось нормальне, або принаймні на це закривалися очі.
в майбутньому країні так бути не повинно. І це стосується і корупції, це стосується і колаборантів, зрадників, мерзотників. У нас нарешті має в країні запрацювати інститут репутації. Ну, ті люди, які вже зашкварені, ті люди, які показали своє гниле нутро, яке показали себе зрадниками, колаборантами, вони не мають права вже бути в українській політиці. І це просто повинно бути для нас очевидним. Величезну ціну ми зараз платимо за те, щоб в тому числі виправити ті величезні помилки і ті злочини, які робилися дуже багато років, коли армія роззброювалася, коли віддавалася ядерна зброя, коли Україна абсолютно керувалася дуже часто людьми, які ненавиділи цю країну, які розкрадали її, які знищували все українське. Дуже часто за ці 30 років нашої незалежності у нас було саме так. Не весь час, але дуже часто. І це повинно стати для нас уроком, що нам треба робити висновки. Обов'язково. Щодо на завершення, я би запитала вас щодо загалом перспектив перемоги, тому що різні прогнози бачимо, зокрема Кирило Буданов говорить, що літку вже може навіть Крим звільнять, зокрема бачимо під час того, як надають нам західні партнери зброю, от, зокрема така думка є прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака, що, мовляв, вони переглянули підхід до допомоги, тому що дійшли висновку, що затяжна війна піде на користь Росії. Тобто розуміють зараз, що не можна ніякому разі допустити затяжну війну, намагається зараз консолідуватись насправді весь світ і весь Захід. Як думаєте, щодо перспектив, вас відчуття як людини, яка на фронті, є такі, що не дай Боже ця війна буде затяжна, чи все ж таки є цей оптимізм всередині, що дійсно ще до кінця року точно вже буде перемога? Дивіться, я не малюю собі ніяких часових термінів, що от влітку буде перемога, чи там до кінця року буде перемога. Перемога буде тоді, коли буде. Вона точно буде, але я не малюю собі цей, ну якби, от, знаєте, дедлайн який, що от до такого-то дня, до такого-то місяця точно має бути. Просто тому, що я реаліст. Я розумію, що ми знаходимося в дуже серйозній ситуації. Я розумію, що ми вже в ситуації затяжної війни. Ну, як би це не було би прикро визнавати, але ми зараз знаходимося в ситуації затяжної війни. І просто треба розуміти, що це насправді для нас сьогодні уже успіх. Тому що Росія не розраховувала на затяжну війну. Росія розраховувала на бліцкриг. Росія, і, на жаль, давайте навіть згадаємо, що абсолютна більшість західних політиків, західних розвідок, вони не вірили в те, що Україна вистоїть від цього першого удару Росії. Вони всі були впевнені або майже впевнені в тому, що Україна не витримає цього удару і Росія швидко захопить всю Україну. І те, що нам вдалося витримати цей перший удар, що нам вдалося відстояти столицю, те, що нам вдалося вже велику територію звільнити і так далі, нанести ворогу такі колосальні втрати, це вже говорить про те, що війна пішла повністю не по плану, який будував Путін. І зараз так ми знаходимося в ситуації, коли повномасштабна війна триває вже майже рік. Це такий серйозний психологічний рубіж. Але ми маємо розуміти, це марафон. Ми маємо розуміти, що так, бувають моменти, коли всім складно, але просто всім, хто кому складно, я розумію, що зараз немає людини в Україні, якій легко, всім складно, але все познається в порівнянні. От коли комусь стає складно, хтось втомлюється, ну якщо ця людина не знаходиться на фронті, звичайно. От згадайте про тих хлопців, які знаходяться в окопах. От як їм складно, але вони стоять, але вони продовжують боротися, вони продовжують знищувати ворога. І надихайтеся цим прикладом, беріть з них приклад. І кожен на своєму місці робіть все для перемоги. Це тільки такий шлях, який ми можемо і маємо робити. А коли настане перемога, ну дай Бог, щоб вона настала якомога швидше, і всі для цього робимо все можливе. Але я не будую собі оцього, знаєте, там до літа, до кінця року і так далі. Просто для того, щоб не попадати в ситуацію, знаєте, якогось внутрішнього там перевтоми чи розчарування. Буде чим раніше, тим краще, слава Богу. Але маємо готувати себе до того, що якщо доведеться ще боротися, значить будемо ще боротися. Будемо боротися, поки не переможемо. За це вам щиро дякую. І дякую за відверту розмову сьогодні. Андрій Ленко, офіцер батальйону «Свобода» і колишній народний депутат України.
Бережіть себе обов'язково. Ми сподіваємося, що ще не раз з вами будемо говорити. І про перемогу також обов'язково, я вірю, що ми з вами поговоримо. Дякую. Друзі, я ж нагадаю, ви на Фабриці новин, ставте лайк, підписуйтесь. Ваші коментарі ми також чекаємо під цим відео. Дякую, що лишаєтесь з нами.